Мені тут одна маленька, руденька і нагла мордочка не дає в'язати. Застрибнула в останній вагон онлайн-в'язання з... Бачите, який милий олень вийшов. Опа-па! Всім привіт! Мене звати Олеся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен, де я розповідаю про в'язанечко в своєму житті. І дане відео буде відео з готовими роботами, з процесами, які в мене зараз на гачку і на спицях. І розкажу вам трішечки, що ж сталося за цей час в моєму житті. У мене сьогодні вже 13 грудня, і останнє моє відео було більше тижня тому, і насправді протягом цього часу я ще майже нічого не знімала. Як ви знаєте, в мене не було наснаги. Я зробила буквально декілька підйомочок, як я наряжала ялиночку, як я готувала кексики, а також я вам залишу фотографії своєї донечки в сукні, яку я в'язала їй на день народження. 11 грудня в неї було день народження, їй виповнилося 2 рочки. Готовим результатом сукнею я безмежно задоволена. Зараз, думаю, десь тут я вам збоку вставляю фотографії. Донечці теж дуже сподобалося. І хочу розказати трішечки таку спочатку для мене страшну історію про цю сукню. Я її прала декілька разів, і перші 2 рази я її прала руками і потім сушила просто на рушничку. А потім в когось з дівчат я побачила на каналі, що вони розповідають, що пряжу фольку, а в'язала я цю сукню з пряжі фолька, в мене в 100 грамах 1600 метрів, в'язала я її в 4 ниточки на спицях 3,5. Що вони цю пряжу порують в пральній машині. І я вирішила також спробувати попрати. Ну, думаю, я ж її руками прала, все було ок. І що ви думаєте? Я її попрала, і вона в мене підзвалялася. І, я не знаю, треба було поміряти, між іншим, наскільки вона стала коротшою і меншою, але вона так нормально підзвалялася. Після цього я її висушила, засмутилася, звичайно, але вирішила, що потрібно якось спробувати виправити ситуацію. І я її ще десь 2 рази після цього попрала руками в шампунях для того, щоб розм'якшити полотно. І під час прання я полотно розтягувала. І ви знаєте, це ситуацію спасло. Звичайно, вона не стала прям один в один до того, як вона була, але вона збилася трішечки, стала значно теплішою, проте на донечку мою вона все одно якраз. Вона мала бути трішки вільнішою. Я вам постараюся знайти фотографію до прання, але там така була досить чорнова фотографія, неробоча, але видно, що сукня була більш вільна на донечку. І я спеціально для цього і придумувала оцей поясочок на шнурівочці, для того, щоб її підзібрати і щоб вона була пишніша. Але в нас поясочок виконував насправді лише декоративну функцію, тому що вона була повністю по ній. Зате сукня тепла, і я думаю, що цієї зими, поки вона на неї ще якраз, ми її не один раз одягнемо. Значить, це перша новина, яка сталася зі мною за період, поки мене не було на каналі. І потім давайте я вам розкажу, що я ще зв'язала. На тому тижні я застрибнула в останній вагон онлайн-в'язання з Настею. В неї є сторінка в інстаграмі Забавка.ua. Я вам посилання на її сторінку обов'язково залишу в описі під цим відео. І в неї був онлайн по в'язанню новорічних іграшок. Я хотіла їх дов'язати ще до дня народження донечки і декому зробити подаруночки такі, але я не встигла закінчити всі, тому подарунків не було, будуть, мабуть, вже подаруночки ближче до Різдва. І хочу вам показати, які в мене іграшки зв'язалися. Це ось такий будиночок. Далі, ось такий сніговичок. Їм ще потрібно буде, в мене є ось така ниточка, ось, золотиста. Я хочу з неї повирізати такі клаптики, шматочки, і зробити підвісочки для того, щоб їх можна було вішати на ялиночку. Такий сніговичок. Далі пташечка. І ось такий от коник. Насправді, я дивлюся, ці іграшки, вони настільки пасують до нашої ялиночки, тому що, як ви можете бачити, наша ялиночка, вона прикрашена червоно-білими, ну, кульки насправді тут червоні, і декілька маленьких білих, і біленькі ялиночки. Тому я ще подумаю, можливо, саме цей наборчик я залишу особисто для нас,
тому що, так як донечка маленька, ми ніякі скляні іграшки на ялинку не вішали, в нас лише пластикові. І отакі от в'язані іграшки, вони би дуже розбавили нашу ялиночку. Тому, можливо, ці я залишу для нас, а на подаруночки я буду думати щось інше. Значить, ці 4 іграшки я зв'язала в онлайні з Настею. Я додалася вже в четвер, онлайн був до неділі, але я встигла зв'язати ці 4 іграшки. Насправді вони не дуже величкі. Мені здається, що оформлення, мабуть, конячки зайняло чимало часу, а так, в принципі, небагато, досить просто. Між іншим, цей майстер-клас можна в неї придбати, тому якщо вам цікаво, то обов'язково переходьте і купляйте. І окрім цього, я ще сама зв'язала ось таку цукерочку. Вона, в принципі, також дуже гарно дивиться з цими іграшками, тому що я в'язала з тої ж самої пряжі, як і іграшки. Це білий джинс 01 і червоний, якщо не помиляюсь, 90. Значить, в мене вийшло 5 ось таких от новорічних іграшок. Майстер-клас на цю цукерочку я вже бачила в інстаграмі, є рілси, де показано, як таку можна в'язати. Я ж його зберігала собі ще давно, там був якийсь іспаномовний відео, і просто швидко показувалося, як її в'язати. Тому я думаю, якщо ви захочете, ви знайдете. А якщо ж ні, то напишіть мені, я вам допоможу. Посилання на мою сторінку в інстаграмі ви знайдете в описі також під цим відео, і воно є на основній сторінці мого каналу. Тому звертайтеся, якщо щось потрібно буде, я вам допоможу. Ось так. В'язати шкарпетки з пряжі Alize Wooltime. Ці шкарпетки, між іншим, стосовно цих новорічних іграшок, то я їх в'яжу в рамках спільного проєкту «Від Миколая до Василя» або «Різдвяні зустрічі» 3-й сезон, який організовує Олена Буганова в категорії «Коли сніг пахне мандаринками», там, де ми готуємося до Нового року. І ось ці шкарпетки, які я вам зараз показую, я також в'яжу в рамках цього спільника в категорії «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Тому що ці шкарпетки будуть на подаруночок для нашої прабабусі, для бабусі мого чоловіка. Вона попросила, що для неї дуже дивно, але мені дуже приємно, щоб я зв'язала їй шкарпетки теплі, такі, щоб вона в них могла ходити по дому. Тому я в'яжу, я придбала ось таку от пряжу Alize Wooltime. Номер я вам її підпишу, бо в мене зараз немає з собою етикеточки. Але так як в неї ніжка не дуже маленька, в неї десь 39 розмір, і вона хотіла, щоб шкарпетки були такі, знаєте, трішечки вільніші, тому я вирішила їх в'язати на розмір по табличці 40-41. І для того, щоб мені точно вистачило пряжі, я вирішила на мисочок, п'яточку і резиночку вив'язати пряжі оцієї винного кольору. Я в минулому відео розповідала, що я з неї в'язала шапочку, і тоді я купила 2 моточка, а мені вистачило менше одного. І от з того залишка, який в мене залишався, я відв'язала один мисочок і п'яточку, і вже з нового моточка я почала в'язати ще один мисочок, буде п'яточка і резинка. Буду рожеву пряжу, мабуть, вив'язувати в нуль. Якщо ж я вив'яжу вже халявку, і в мене ще буде залишатися ця рожева пряжа, то я або її залишу, щоб потім можна було кудись додати, можливо, в якийсь жакард, а можливо, я резинку буду в'язати смугастою. Коротше, я це ще буду думати, тому що, бачите, в мене відв'язана тільки одна п'яточка, далі я в'яжу. Шкарпетки я в'яжу за майстер-класом Світлани, її канал «Давай пов'яжемо». Я вже не перший раз в'яжу шкарпетки за цим майстер-класом. Минулі я в'язала просто ще давно і трішечки перезабула. Я глянула деякі моменти, які мені потрібно було, і в'яжу все дуже зрозуміло, класно. П'ятка в мене бумеранг. Починала я, як ви бачите, з мисочка. Тут набір Джуді. Ось так от вони потрошечки йдуть. Продовжувала їх в'язати вчора ввечері. І ось показую вам, що в мене сталося. Опа-па!
Значить, в'яжу я їх на бамбукових спицях, це 3 мм. Ці спиці я купувала ще, мабуть, 3 роки тому в магазині Candy Yarn. На них я зв'язала не один свій проект. На них я починала в'язати речі для своєї донечки. І я тоді купила 3, 3,5 і 4. Одну спицю 3,5 я ще давно зламала, я випадково на неї сіла і вона зламалася. А от 3 і 4 я активно користувалася, мені насправді вони подобаються. І от вчора випадково я одну свою спицю зламала. Таке життя. Але в мене є спиці такі типу китайські, 3, або ж я візьму, в мене є зйомні спиці від Knit Pro, 3 і довгий тросик. В мене, звичайно, є ще такі спиці Тріо, я замовляла їх з Аліекспресу, але тоді прийдеться в'язати по одній шкарпетці, тому що в мене 3 тільки одна пара. Я от вже 5 використовувала одну спицю, цю, і брала додаткову металічну, дов'язала 5, а тепер мені, бачите, в мене подаюча моя спиця зламалася, мені потрібно перезняти все, що залишилося на нові спиці, і тоді продовжувати в'язати. Тому ось такий в мене процесик зараз в роботі. І окрім цього процесу, я сьогодні буду починати в'язати ще одну іграшку. Показую вам зараз свій набір. Ще в мене окремо ось тут лежать очки і носики. Значить, якщо ви мене вже дивитеся давно, то ви знаєте, що я тестую іграшки від Ліни, її сторінка в інстаграмі «Витворяшка Toys». І вже вчора ввечері вона нам написала, що терміново потрібно протестувати оленятко і зв'язати його за сьогодні. Тому я не затягую дуже сильно зйомку цього відео, пряжу я підготувала. Єдине, що я зараз піду позважую деякі моточки для того, щоб визначитися з кольором. Тіло буде такого чи такого кольору, там треба всього 15 грам, але треба перезважити. І з червоним кольором я також, вони трішечки відрізняються, тому що це різна пряжа. Тому я зараз зважу і виберу, які кольори я буду використовувати. Ось такі-то в мене справи. Я побігла працювати і сподіваюся, що підключуся до вас ще на цьому тижні, для того, щоб відзняти фінальне відео і нарешті викласти цей влог. Що ж, не переключайтесь, скоро побачимось! Що ж, ще раз привіт! В мене сьогодні вже 20 грудня і хочу вам показати, що в мене готово на даний момент. Сподіваюся, я зніму ще одне підключення в кінці тижня і покажу, що в мене ще завершиться. Але хочу показати проміжний результат, тому що завтра я вже планую 2 іграшки віддати. Давайте почнемо з них. Мені замовили змійку. Я її в'язала по аналогії змійки, яку я в'язала за майстер-класом Ліни з каналу «Витворяшка Toys», але дівчинка захотіла, щоб змійка була трішечки коротша. Ця змійка в мене 85 см, ця в мене вийшла 70 см. Як ви бачите, вона мінімалістично оформлена, лише обличчя, без язичка, хоча мордочку я їй зробила тут таку саму, як в цієї змійки. І ось таку от смугасту, жовто-коричневу. Така змієчка вийшла. Давайте вам так її ще раз покажу. Ось так. Набиваю я змійки не дуже сильно, для того, щоб ними можна було гратися і вигинати їх. Тому що якщо змійку дуже сильно набити, то вона буде тверда і втратить свою гнучкість. І ось до цієї змійки треба було ще зв'язати іграшку, типу це іграшка цієї змійки. Я зв'язала ось такого от ведмедика. Насправді мені дівчинка переслала картинку, я вам тут залишу малюночок, і по тому малюночку, власне, я і в'язала. В ведмедика очки закриті, він типу ніби спить, вишитий носик, рожеве пузо. І ось такі от я зробила пучки з плюшевої ниточки. Насправді з пучками було трішечки важко, тому що сам ведмедик такий, ну ви бачите, малесенький. Схемку я придумувала сама. От так от. І ось вийшло колір цей коричневий, він трішечки відрізняється від цього. І це пряжа Premium Yarn Baby Smile, але трішечки різні відтінки коричневого кольору.
Ось такий в мене наборчик вийшов, тому завтра планую його вже віддати. Ось так. Якщо, можливо, комусь буде потрібна схема на такого ведмедика маленького, то пишіть, можливо, я створю схему в PDF-форматі, чи десь, то, можливо, я напишу схему, тут насправді його зв'язати дуже легко, і зможе зв'язати будь-хто. Є хвостик я вив'язувала просто пишним стопчиком. Ось такий ведмедик. Ручки в'язуються, мордочка і вушка пришиваються, але, як ви бачите, роботи небагато. Давайте поставимо цих наших красенів тут. До цього я розповідала, що тестую іграшку, ще одну лінену. Це ось таке оленятко. Мені здається, я вам тільки розповідала про те, що я буду його в'язати, а готовий результат не показувала. Тому показую, ось такий малючок вийшов. Майстер-клас вже ніби є в продажі. Да, вже є в продажі, так що купуйте, ви ще встигнете до Нового року зв'язати ось такі от подаруночки. В нього теж, бачите, є маленький хвостик. Тут в майстер-класі повністю все вив'язується в тіло. Окремо, я в'язала тільки шарфик. Він зав'язується. І ви бачите, який милий олень вийшов. Ось так, просто красунчик. Далі, окрім цього, я розповідала і показувала вам, що я в'яжу шкарпетки для бабусі мого чоловіка. І ось мої шкарпетки вже готові. Вона, між іншим, сьогодні має до нас приїхати в гості, побачитися з Соломійкою. І я якраз планую їх віддати. Я їх насправді сушила, але бачите, вони вже трішечки пом'ялися. Але ви можете подивитися, я, мабуть, зніму ще підйомочку і іграшок, і окремо шкарпеточок. В'язала я шкарпетки з пряжі Alize Wool Time. Це така винна, з якої я в'язала шапочку. І ось така от рожева. У мене є дві етикетки з кольорами. Це колір 161, а другий колір 578, але я не пам'ятаю, який саме з них який. Значить, в'язала я шкарпетки на розмір орієнтовно 40, тому що попередні шкарпетки, які я їй віддала, вони були зв'язані на розмір 38-39, але вона сказала, що вони на неї маленькі, тому я взяла з таблички наступні розміри 40-41 і в'язала по тим значенням. На спицях 3 мм я починала з носочка, набирала методом Джуді, і сумарно я вийшла на 52 петлі. П'яточка в мене бумеранг з клином підйому. І закриття. Я спочатку думала, можливо, взагалі цю резинку зробити бордовою, а потім думаю, що ж мені робити з цим залишком рожевої пряжі, хоча, в принципі, в мене все одно залишився. І вирішила, бачите, я зробила ось такі от, тут буквально 3 останні рядочки, і закриття я пров'язала бордовою такою винною пряжею. Мені дуже подобається. Резинку я в'язала 2х2 і закривала я резинку. Ви бачите, як вона вільно виглядає. Прям як таке ніби рюшика в мене вийшло. Закривала резинку я за майстер-класом Вікторії з каналу Україночка в'яжемо тренди. В неї буквально нещодавно вийшов майстер-клас на закриття ось таким от еластичним способом. Можна закривати і резинку 1х1, і резинку 2х2. Я вам коротко розповім, але якщо вам потрібно більш детально, то перейдіть на канал Вікторії і подивіться. Ви пров'язуєте петлю по візерунку, потім повертаєте її на спицю, повертаєте попередню, і ці дві пров'язуєте знову ж по візерунку. Наступну петлю ви знову пров'язуєте по візерунку, повертаєте попередню і знову ж пров'язуєте по візерунку. Тобто я пров'язувала, ось, наприклад, в мене тут був початок ряду, я пров'язувала цю лицьову, повертала попередню петлю і 2 разом пров'язувала лицьову. Пров'язувала наступну лицьовою, повертала попередню і знову ж пров'язувала 2 разом лицьової. Далі наступну пров'язувала виворотньою, повертала свою попередню лицьову і 2 разом пров'язувала виворотні. Я сподіваюся, що більш-менш зрозуміло пояснила. Якщо ні, то переходьте на канал Вікторії, і вона це все просто детально показує. Шкарпетки в мене вийшли вагою 107 грам. Тобто, якби я в'язала їх лише такою рожевою пряжею, то мені би не вистачило. Тому рішення додавати бордову, я вважаю, було правильним.
Шкарпетки мені подобаються, і я сподіваюся, що вони вже точно на неї будуть якраз, тому що, ви бачите, вони такі досить вільні. Я міряла на себе, в мене нога 37, то вони на мене прям, дуже великі. Тому на ній фотографії я вам навряд чи вставлю. Можливо, сфотографую на собі і вставлю на собі. І ще, що мені в них подобається, це через те, що тут є така рюша. Коротше, їх можна вдягати і опускати резиночку ось так от вниз. Взагалі, в мене виникла ідея, можливо, мені зв'язати ще собі якісь шкарпеточки, теж такого плану. Мені сподобалося це от вільне закриття, воно взагалі не передавлює ножку. Особливо, знаєте, в кого дуже широка щиколотка, і кому здавлюють носочки, то такий варіант закриття я вважаю просто ідеально. І от можна так от відгинати, і вони прям такі якісь, взагалі святкові. Тому, як варіант, можна носити або резинкою догори, або можна її зігнути, і буде ось такі от шкарпеточки. І далі, крім цього, що я ще робила? Так як шапочку, яку я зв'язала, розповідала вам в минулому відео, такого теж з Alize Wooltime винного кольору моєму чоловіку не сподобалося, він захотів іншу шапочку чорну. І я тут почала вибирати і думати, з якої пряжі мені ж в'язати. Я спочатку вирішила в'язати з пряжі Gazelle Baby Wool. Ось я навіть зв'язала зразочок, він хотів тоненьку шапочку, тому я вирішила в'язати одною ниточкою. І тому на цьому зразочку я пробувала різний розмір спиць. Спочатку я пробувала в'язати трієчкою, потім перейшла на 2,75 і потім на 2,25. В принципі, на 2,25, це останні ці рядочки резинки, мені сподобалося найбільше, але я як подумала, скільки я ту шапочку буду цими спицями, цими зубочистками колупати, то це буде довго. Але я потім, десь приблизно в той же час, як я в'язала цей зразочок, я зайшла в магазин. Раніше він знаходився недалеко від Дрімтауна, магазин пряжа. В них раніше навіть був сайт пряжа.ua чи Київ пряжа, я вже точно не пам'ятаю, зараз сайт не працює, але в них є сторінка в інстаграмі, вони продають і моточну, і бобінну пряжу. Зараз вони переїхали на Подол, і минулу п'ятницю я якраз була недалеко від них, і думаю, зайду, подивлюся, що в них там є. І що ж я купила? Я купила пряжу, показую вам ось моточок, звичайно, так нічого не зрозуміло. Це 100% меринос, артикул Zegna Barufa Cashwool Teflon. Тут в 100 грамах 1500 метрів, і мені змотали цю ниточку в 4. Ось так, тому що я тоді радилася з консультантом, я сказала, що хочу зв'язати шапочку для чоловіка, щоб вона була тонесенька і відносно тепла. Така, більш-менш демисезонна. Він не хоче, щоб вона була товста і тепла, тому що він їздить на машині і по вулиці не дуже багато ходить. Тому мені змотали її в 4 ниточки. Значить, я вже спробувала зв'язати зразочок з цієї пряжі. В'язала, так як мені змотали, в 4 ниточки, пробувала різні спиці. Пробувала спиці 3, 2,75, 3 і 2,75. В принципі, я особливої різниці не побачила. І так як в мене спиці 3 мм є на тросику 40 см, на якому зручно в'язати шапочки, то я вирішила в'язати шапочку на трійці. Цей зразочок я вже попрала 2 рази. Ви бачите, як випустився пушок. І вона практично не світиться. Дуже-дуже м'якесенька. Я вже в тому році працювала з 100% мериносом. Я в'язала шапочку для Соломійки, ось таку оранжеву, залишу вам тут фотографію. Вона теж була дуже м'якенька, дуже класна. І от прям, знаєте, вона настільки ніжна і приємна на дотик, що мені тепер хочеться працювати 100% мериносом. Так, і я ще думала, можливо, спробувати зв'язати зразочок в 6 ниточок, тому що відео, які я знаходила в інтернеті, з такої пряжі і пряжі приблизного метражу 100% мериноса, в'яжуть в 6 ниточок. І я собі трішечки відмотала, розділила, щоб зв'язати зразочок. Ось такий в мене зразочок вийшов. Звичайно, вам на чорній пряжі дуже погано видно. Тим паче сьогодні ще таке погане освітлення. Його я раз попрала,
Але, сподіваюся, вам видно різницю в фактурі, що тут значно більші петелечки, і вона виходить, бачите, товстіша. Можливо, можна було би зв'язати в 5 ниток, але я вже не хочу заморочуватися. Я показала чоловіку цей зразочок, він сказав, що його все влаштовує і по товщині, і саме цей візерунок, тому що він хотів саме резинку 1 на 1, а не 2 на 2, щоб вона не була товста. Тому все-таки вирішила в'язати спицями 3. І ось я вже почала в'язати, показую вам мій прогрес. Звичайно, просувається вона не швидко. В'язала я її 2 дня. Ось прив'язано за перший день. У мене тут фабричний набір. І ось я прив'язала за другий день. В'яжу, так як казала, на спицях 3 мм. Набирала я на шапочку 152 петлі. Буду закривати так само, як я закривала свою винну шапочку, ділити на 4 клини, виділяти по 3 центральні петлі в кожному клині з середньої лицьової і скорочування прив'язувати по 3 разом в кожному 3-му або 4-му рядочку. Вже буду дивитися по тому, як буду в'язати. Тепер потрібно вигнати довжину. І от я сподіваюся, що до кінця тижня я б дуже хотіла дов'язати цю шапочку, щоб вам вже показати готовий результат. Ось такі мої просування. Якщо я ще вдруг щось почну, то я вам покажу і сподіваюся, що підключусь в кінці тижня, покажу вам свою готову шапочку. Мені тут одна маленька, руденька і нагла мордочка не дає в'язати. Просто вибиває в'язання з рук. Хоче, щоб я тіскала її, а не в'язала. Кірусь! Кс-кс. Вона в'яже шапку. А кіт прям все з рук вибиває. Так і живем. Шкарпетки бабусі підійшли. Також вона поміряла шапочку, яку я також в'язала з пряжі Alize Wooltime. Вона також їй підійшла, тому віддаємо нашій бабусі, точніше, це вже прабабуся нашої Соломійки. Ось ці от шкарпеточки з Alize Wooltime та шапочку. Цю шапочку, правда, ще хотіла моя мама, але я, мабуть, зв'яжу їй якусь іншу. Ось так. Прабабуся задоволена і, в принципі, задоволена я, що змогла її задовільнити. Я вже майже дов'язала шапочку для чоловіка і хочу сказати, що я буду перев'язувати, тому що маківка виходить дуже гостра, я такого ефекту не хочу. Ось цей маркер, він показує, де в мене почалися скорочування. Я їх спочатку робила так само, як в своїй попередній шапочці. Я пров'язувала 3 петлі разом і потім 2 рядочка по візерунку, попередньо розділивши шапку на 4 клини. І збавляння робила в кожному клину. Ось до сюди я в'язала так от чередуючи убавки 2 ряди по візерунку, а потім я вирішила робити збавляння і наступний рядочок лише 1 по візерунку, і потім збавляння для того, щоб швидше закрити маківку, щоб вона не була дуже довга, тому що мені, в принципі, бачите, вона вже з відворотом, мені висоти вистачало. Але в такому випадку маківка виходить дуже гостра, а я такого ефекту не хочу. Я приміряла і на себе, і на чоловіка. Нам не подобається, як воно стоїть. Тому треба перев'язати маківку. І я думаю, можливо, варто десь от стільки розпустити і робити збавляння в кожному рядочку, щоб шапка більш швидко закрилася. Ось так. Тому спробую, сподіваюсь, в мене вийде, тому що вже в мене була надія, що я ще вчора ввечері її встигну закінчити, поперу, і якраз за ніч вона висохне. Але не сталося так, як планувалось, тому сьогодні буду її доробляти. Але взагалі мені дуже-дуже сподобалося працювати з цією пряжею. Вона прям така дуже-дуже ніжна. Отак. Що ж, і знову привіт! У мене сьогодні вже 24 грудня, і я нарешті вирішила записати своє фінальне підключення і підвести підсумок цього влогу. Я дов'язала все, що я планувала, і в минулому підключенні я вам казала, що, можливо, буду починати ще, і в мене таке відчуття я нібито відчувала, тому що саме в той вечір нам написала Ліна, це майстриня іграшки, якої я тестую, що в неї є новий майстер-клас, який потрібно протестувати. Звичайно ж, я погодилася і зв'язала, показую вам ось такого от заюню.
Шапочка в зайчика знімається, шарфик також знімається. Такий от малесенька і мила крихітка вийшла. Війки я зробила ось такі от клейові. Насправді в мене ці оченятка лежали вже давно, і я вирішила, що настав час їм стати готовою роботою. Тому вибрала для іграшки ось такий от наряд. Такий, він не блакитний, він більше, мабуть, до якогось бірюзово-блакитного кольору. І оченятка в мене такі блакитні. Не знаю, чи варто підрізати трішечки віки, бо вони такі, бачите, досить довгі. Можливо, варто їх чуть-чуть обрізати, щоб зробити їх коротшими. Можливо, я вишью ще тут сніжиночку, тому що в майстер-класі в Ліни в неї є клеєві сніжиночки, які вона вішає на іграшки. У мене ж таких немає. Можливо, спробую вишити. Мені подобається, коли вдягнути шапочку ось так от на бік, ну або коли вдягнути її ось так повністю. Ну і, звичайно, вдягнути шарфик. І ця іграшка, якщо ви помітили по її фігурі, то вона, виходить до наборчика, в них досить схожі схемки з цим от оленятком, і вони виходять, знаєте, такий ніби наборчик. Ще в Ліни є майстер-клас на Санту, також такого ж форм-фактору. Тому думаю, що постараюся до Нового року зв'язати ще Санту, щоб в мене був ось такий от наборчик. Мені дуже сподобалося, в'яжеться дуже швидко. Майстер-клас уже вийшов у Ліни на її сторінці в Інстаграмі. Тому, якщо ви ще не підписані на неї, то і вам цікаво в'язати такі іграшки, то переходьте, її майстер-класи написані дуже-дуже детально, плюс додатково є відео по певним моментам, які можуть бути незрозумілі. Тому це ще одна моя готова іграшка за це відео. Давайте покладемо зайченятко і оленятко. І ще я встигла дов'язати, власне, чому я затягнула трішечки цей влог, я таки дов'язала шапку для свого чоловіка. Я вам знімала підключення, де показувала, що мені не подобається маківка. І зараз я шапочку дов'язала, я розпустила з того моменту, що я вам показувала, не знаю скільки рядочків, розпустила і зробила, давайте я на цій стороні покажу, правда чорна пряжа, воно не дуже добре видно. Я ще, бачите, навіть не сховала цей кінчик і зробила десь от звідси починаючи, я пров'язала, мабуть, рядочків 8. Зробила закриття в кожному рядочку для того, щоб маківка була більш гостра. Але, як ви можете бачити, вона все одно не вийшла гостра. Мені хочеться, щоб вона була більш плавна. Тому через то я ниточку не обрізала. Приїде чоловік з роботи, я хочу на нього поміряти, тому що я поміряла на себе і на мені вона торчить. Але в мене голова значно менша, ніж в нього. Тому подивлюся, як буде на ньому. І от по цій стороні я в'язала. Ви бачите, тут йдуть такі центральні лінії, там, де я пров'язувала збавляння. Але мені саме подобається, як ця шапка виглядає з цієї сторони. Тому я думаю, що носити її варто буде саме з цієї. Тому чоловік приїде, я на нього поміряю. Якщо йому сподобається, то я тоді так і залишу, поховаю ниточки і поперу шапочку. А якщо йому не сподобається, то я тоді знову розпущу і буду думати, як перев'язати цю маківку. Можливо, мені прийдеться її повністю розпустити і закрити якимось іншим способом. Буду думати по ходу примірки. На даний момент на цю шапочку в мене пішло 70 грам пряжі, тому в мене ще залишається. Я придбала 130, в мене ще лишається, хай там я в'язала зразочки, але грам 50 в мене точно лишається. Тому подумаємо потім, на що ж ця шапулечка піде. Я вже цього тижня відправила подаруночок в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Миколая до Василя. Сподіваюся, він сьогодні вже доїде до власниці. І як бачите, що з моїх іграшок, які я в'язала в спільнику з Настею з інстаграму Забавка.ua, в мене залишилося лише 2 іграшки, тому що 2 з цього онлайну і одну, яку я в'язала додатково цю цукерочку, я вже роздарувала. Я довго думала, що робити з цими іграшками, чи
продати, чи, можливо, залишити собі, і вирішила їх подарувати. Тому, скоріше за все, ці 2 іграшки будуть також комусь подарованими. Я б з задоволенням дов'язала. В кінці відео не зберігся звук, тому що почалася повітряна тривога, і не знаю чому, в мене таке перше сталося, але відео продовжило записуватися, проте звук після того, як я звернула повідомлення про повітряну тривогу, не відновився. Тому записую вже відео на стадії монтажу, і хочу вам безмежно подякувати за те, що ви додивилися до цього моменту. Буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете коментар під цим відео, поставите лайк, а також підписуйтесь на мій канал, якщо ви до цих пір не підписані на нього. Я вас всіх вітаю з новорічними та різдвяними святами. Віримо в найкраще. Все буде Україна. Вам бажаю міцного здоров'я вам та вашим близьким. І побачимося в наступних відео. Я планую до кінця цього року викласти ще одне відео з підсумками року, та в мене в планах є закінчити майже всі мої розпочаті роботи. Спойлер, в мене їх не так багато. Тому я думаю, що моє заключне відео цього року ще побачить світ до 31 грудня, і ви його також скоро побачите, тому прощаюся з вами ненадовго, і до наступних зустрічей. Па-па-па-па!